У Вінниці погасили марку «За вашу і нашу свободу». Марку серії «Побратими» присвятили литовському місту Панавежес. На ній зображено голуба миру, якого тримають руки, забарвлені у кольори державних стягів України та Литви. Це ексклюзивний дизайн, розроблений спільно з Інститутом розвитку міст, розповідає директорка Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська. Загалом це п'ята марка, випущена цією установою, і друга із серії «Побратими». У нас спільна історія з Литвою, спільна мета і спільний ворог. Тому це ще одна марка з такою метою шани, подяки нашим литовським братам і сестрам за щиру підтримку з перших днів військового вторгнення. Угоду про партнерство Вінниці з литовським містом Панавежес підписано 8 років тому, 16 лютого. Наклад марки «За вашу і нашу свободу» складає 50 маркованих блоків та 300 марок. Вартість однієї – 100 гривень, говорить директор Вінницької дирекції Укрпошти Володимир Шаловінський. Кількість вона залежить від замовлення, яке зробить музей марки і офіс туризму міста Вінниці. Ми можемо їх випускати в достатній кількості на їх вимогу. Скільки вони захотять, Укрпошта буде випускати ці марки. Це їх можна використовувати для відправки листів, все загально, як і всі любі марки, які є в Укрпошті. Нагадаємо, серію марок, присвячених містам-побратимам, у Вінниці започаткували в листопаді 2022 року за ініціативи міського голови Сергія Моргунова та Офісу туризму Вінниці. Перша марка була випущена з нагоди Дня Незалежності Польщі і присвячена дружбі Вінниці з містом Кельце. Придбати марку «За вашу і нашу свободу» можна на платформі подарунків та сувенірів «Байві» та в Офісі туризму Вінниці. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.